Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам наші вітання. Вітаємо, друзі, в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. І ви слухаєте та дивитесь програму «Між нами». Сьогодні поговоримо про проєкт «Сила», що стартував в Запорізькій області, та про те, як пішоходу вберегтися від дорожньо-транспортних пригод. Тож, друзі, долучайтесь до нашої компанії, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя», також наш офіційний сайт zp.suspilne.media. І не забуваємо про наш студійний вайбер 095-92-00-350. Отож, долучайтеся до нашої компанії, а поки що починаємо з новин. Запоріжці заборгували за комунальні послуги мільярди гривень. Про це повідомляють в обласному управлінні статистики. Найбільшим залишається борг населення за опалення та гарячу воду. Станом на грудень 2020 року сума боргу становила 1,6 мільярда гривень. Понад мільярд гривень запоріжці винні за газ, а за поставки електроенергії – більше ніж 423 мільйони гривень. Трохи більше 300 мільйонів користувачі заборгували за централізоване постачання холодної води і водовідведення, і ще понад 350 мільйонів за утримання будинків. Загалом за комунальні послуги запоріжці сплатили усього 71% від нарахованої загальної суми. Голова облдержадміністрації Олександр Старох підписав розпорядження про створення комісії з питань державного моніторингу та охорони атмосферного повітря. Її головне завдання – скоординувати дії всіх органів влади, які відповідальні за те, щоб запоріжцям стало легше дихати. Також Олександр Старох взяв участь у підписанні меморандуму про співпрацю і взаємодію між Запорізькою обласною державною адміністрацією та організацією Global Communities. Мета меморандуму – продуктивна співпраця всіх сторін у вирішенні питань щодо впровадження програми «Добре», підвищення обізнаності громад регіону щодо можливостей їх розвитку, покращення врядування на місцевому рівні, сприяння розвитку демократії та стабільності. Учасниками програми USAID «Добре» у Запорізькій області стали Веселівська та Комиш-Зорянська селищні, Гуля Пільська та Пологівська міські і Широківська сільська територіальні громади. Продовжуємо програму. У Запорізькій області розпочалась реалізація проєкту «Сила». Про його мету та можливості говоритимемо зараз з регіональною координаторкою благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Services» Анастасією Перепелицею. Вітаємо вас. Доброго дня. Отож, Анастасія, що це за проєкт «Сила» і яка його основна мета? Проєкт «Сила» можна розшифрувати як «Єднання через спільні дії молоді». Це великий проєкт. Ми плануємо працювати в регіонах, з якими співпрацює цей проєкт протягом 2 років. Реалізує цей проєкт наш благодійний фонд Stabilization Support Services у партнерстві з Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX і за підтримки Державного департаменту США. Основною метою нашого проєкту – це все ж таки є зміцнення потенціалу та соціального капіталу молоді. Саме з молоддю ми плануємо працювати, знаходити лідерів і особливо робити увагу на лідерів серед внутрішньопереміщених осіб, які вже 7-й рік проживають на території Запоріжжя, Запорізької області. Ми хочемо посилити їх і залучити до розробки місцевих політик, які пов'язані з молоддю. Для вирішення конфлікту, для зміцнення потенціалу громад, для зменшення конфліктності тощо. А чому акцент саме на молоді робите? Ви знаєте, ці молоді люди, вони є носіями дуже великого досвіду. Досвіду внутрішнього переміщення, проживання конфлікту. І ми розуміємо, що через кілька років саме молоді люди будуть робити політику. І, на жаль, ми їм залишаємо у спадщину цей конфлікт. І вони через кілька років будуть вже приймати участь в його вирішенні. І жити в постконфліктній, сподіваємося, вже країні. І тому дуже важливо залучати молодих людей вже сьогодні до вирішення їх проблем, навчити співпрацювати з владою, розробити
ті рекомендації, які були б дорічними саме у інтеграції внутрішньопереміщених осіб і на постконфліктних саме наших територіях. Тому ми працюватимемо саме в 5 областях. Це 5 східних областей. Це Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, Донецька і Луганська області. На сьогоднішній день наш такий компонент, який виконує Stabilization Support Services, це все ж таки адвокація змін, тобто просування змін і вирішення проблем внутрішньопереміщеної молоді, її інтеграція у місцеві громади. І саме зараз ми стартуємо з того, що будемо проводити 10-денну академію адвокації, як ми її називаємо, і запрошуємо молодих людей у віці від 18 до 29 років подавати свої кандидатури на участь в цій академії. Ми відберемо 50 молодих людей з східних регіонів і плануємо, що 10 молодих людей це буде або саме з Запорізької області, тобто і плануємо, що наприкінці березня вже розпочнеться ця академія адвокації, це 10-денний такий марафон, він буде відбуватися за нашим задумом як в онлайн, так і в офлайн форматі. Кілька занять ми проведемо в Запоріжжі, кілька днів будуть лекції та заходи передбачатися в онлайн-форматі. Ми запрошуємо на онлайн-формат дуже таких цікавих і досвідчених спікерів і досвідчені організації. Залучатимемо міжнародні організації для того, щоб проговорити про бекграунд конфлікту, про те, що було зроблено і що ще ми будемо робити. Будемо знаходити проблематику, яка пов'язана саме з інтеграцією молоді внутрішньопереміщеної. І потім плануємо розробити план дій, такі пропозиції, рекомендації до існуючих місцевих програм або регіональних програм. І останній в наш такий буде такий, така зустріч в місті Одеса ми запланували. Це якщо не буде, звичайно, посилено карантинні обмеження. Тому ми вже приймаємо заявки, запрошуємо молодих людей, внутрішньопереміщених осіб, а також тих активістів, активисток, які працюють і або цікавляться цією тематикою з Запорізької області, подаватися на цей конкурс. Це буде відбір конкурсний. І знайти посилання на цю форму реєстрації ви можете знайти у Фейсбуці на сторінці, яка має назву «Сила. Єднання через спільні дії молоді». Ті, хто візьмуть участь у проєкті «Сила», автоматично зможуть потрапити до академії? Безумовно, це ті люди, на яких ми будемо робити, скажімо так, ставку, будемо працювати з ними 2 роки. Вони будуть долучені до роботи координаційно-дорадчих органів. В нас в місті Запоріжжя створена координаційна рада внутрішньопереміщених осіб. Є вже певні результати, і ми розуміємо, що нам потрібно більше діяти за принципом «ні слова про нас без нас». І тому саме питання молоді, ми сподіваємось, що ми зможемо залучити активістів і проблематику молодих людей саме будемо вирішувати через їх залучення до координаційно-дорадчих органів. І ви знаєте, що в нас в Запорізькій області також завершується в 2021 році обласна регіональна програма по національно-патріотичному вихованню, програма по молоді. І ми сподіваємось, що зможемо долучити цих людей до розробки рекомендацій до програми на наступні роки з 2022 року. Вона в цьому році буде прийматися і буде діяти з 2022 року. Тому зі свого боку ми обіцяємо, що будуть найкращі спікери і спікерки, найкращі експерти і експертки з адвокації, з просування змін, як локальні, які ми залучаємо в Запорізькій області, так і національного та міжнародного рівня. До участі у проєкті «Сила» запрошуєте лише молодь з числа внутрішньопереміщених осіб, так? Ми запрошуємо молодь з числа внутрішньопереміщених осіб, а також активістів та активісток, які цікавляться або залучені саме у цю тематику допомоги інтеграції внутрішньопереміщених осіб або тематикою конфлікту.
А які взагалі проблеми має молодь саме з числа внутрішньо переміщених осіб? Чи досліджували цю проблематику? Ми зараз проводимо моніторинг. Вже продивилися програми. Ви знаєте, що програми в інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Запорізькій області немає. Частково ці питання включені в різні інші програми. Тому ми але зараз розробляється програма інтеграції, національна стратегія інтеграції. І ми сподіваємося, що ми зможемо за допомогою цієї школи, за допомогою цих молодих лідерів, саме викреслити ці проблеми і адресувати їх на національний рівень при розробці національної стратегії інтеграції. Безумовно, проблематика молоді, вона є дуже схожою. Це завжди і робочі місця, і власне житло, і реалізація, кар'єра, бізнес. Тобто, багато досить проблем, але якщо ми будемо брати внутрішньо переміщену молодь, то вони ще посилюються через оцей стан внутрішнього переміщення, через досвід конфлікту, через те, що навіть їхні батьки не можуть їм допомогти, тому що самі є внутрішньо переміщеними особами, не мають ні власного житла. Дуже багато проблем в нас пов'язано із документами, не мають місця реєстрації молоді люди. Є питання стосовно тих людей, які приїжджають сюди вступати до вищих навчальних закладів наших. Їм потрібно і якісь додаткові навчання з української мови, тому що ви знаєте, що на окупованих територіях це дуже складно знайти тих вчителів і отримати ті знання, які дозволяють вчитися або складати зовнішнє незалежне тестування. Тобто зараз ми проводимо моніторинг цих проблем, будемо робити потім презентацію, що ми не робили, і сподіваємося, що під час цієї школи ми також спільно вже безпосередньо з молодими лідерами та лідерками ми випрацюємо ту проблематику, яку хочемо адресувати і як на регіональному, на місцевому, так і на національному рівні. 5 лютого ви зустрічалися із начальницею управління молоді, фізичної культури та спорту обласної державної адміністрації Наталією Власовою. Ось на ваш погляд, обласна влада, вона зацікавлена у втіленні такого проєкту? Ми домовились, я вдячна обласній нашій владі за те, що вони завжди йдуть, так скажемо, нам на зустріч. І ми домовились про те, що буде дуже важливо і дуже цікаво саме залучити молодь числа ВПО до розробки цієї програма, вона розроблена, але саме цей аспект, там ми хочемо подивитися, і чого не вистачає саме з погляду внутрішньопереміщених осіб. Як ви бачите, географія проєкту – це такі східні області, і безумовно, наслідки конфлікту, вони повинні бути враховані в молодіжній політиці, і ми домовились про те, що ми будемо працювати як з програмою молоді, так і з програмою національно-патріотичного виховання. Тобто, досвід молодих людей, внутрішньопереміщених осіб, які бачили конфлікт, він може бути дуже на користь під час саме проведення якихось заходів, які пов'язані з національно-патріотичним вихованням. Ну і давайте тоді на завершення ще раз нагадаєте всім нашим слухачам і глядачам, які терміни потрібно подавати заявки, куди і як їх оформлювати правильно. Ми приймаємо заявки вже, приймаємо заявки до 1 березня. Форма реєстрації розміщена на сторінці в Фейсбуці проєкту «Сила. Єднання через спільні дії молоді». Там є посилання саме на форму реєстрації. Запрошуємо всіх бажаючих, охочих. Ми будемо дуже раді вітати активну молодь в нашому проєкті. Дуже дякуємо, що завітали до нашої студії. Нагадаємо, що про проєкт «Сила» говорили з регіональною координаторкою благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Services» Анастасією Перепелицею. Перший блок програми «Між нами» добігає кінця, а ви ж залишайтеся з нами, тому що вже за мить дізнаємося про те, як вберегтися пішоходу від дорожньо-транспортних пригод. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Тож, друзі, продовжимо наш сьогоднішній ефір. Ще раз хотів нагадати, що це програма «Між нами», яка лунає на хвилі українському радіо Запоріжжя і також на телеканалі «Суспільне Запоріжжя». Долучайтесь до нашої компанії, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя», а також наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Також хотілося повідомити, друзі, вам і студійний вайбер. Якщо у вас є запитання або ви хочете просто прокоментувати сьогоднішню нашу тему, тож запишіть його і скористайтеся. 095-92-00-356. Обов'язково долучайтеся до нашої компанії. Нагадаємо, що в студії з вами Олександр Пашненко та Поліна Снєжина, і ми продовжуємо нашу програму. До нашої наступної гості повернемося вже за мить після блоку новин. У Запоріжжі стартував фінальний етап другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2021». У конкурсі 4 номінації – це керівник навчального закладу, математика, українська мова та література та трудове навчання. У фіналі беруть участь 20 педагогів. Конкурс відбувається у дистанційному режимі. Переможців у різних номінаціях оголосять з 10 по 25 лютого. Про це повідомила координаторка конкурсу в Запорізькій області Тетяна Бабко. У нашій області конкурс «Вчитель року» організований обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти та департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації. Ну а далі новини спорту. Запорізькі легкоатлети вирушили на головний національний старт зимового сезону. Так, 10-12 лютого в Сумах відбудеться чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді в приміщенні. Федерацію легкої атлетики Запорізької області на змаганнях представлятимуть 13 спортсменів. Запоріжцям під час гарячої лінії розкажуть, як впоратися з поганою поведінкою дитини. Відповіді на питання всі охочі можуть отримати вже цього четверга, 11 лютого, з 15 до 17 години. У практичного психолога відділу соціальної роботи по Дніпровському району Запорізького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За стаціонарним телефоном 228 15 84. Програма «Між нами» триває, і далі у нас ще одна тема. За інформацією патрульної поліції Запорізької області, в аваріях за участі пішоходів гине найбільше людей, майже 50% від усіх смертей на дорозі. Як вберегтися пішоходу від ДТП і чи існують поради від патрульних, які можуть врятувати життя, нам розповість наша гостя, інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області, старший лейтенант поліції Вікторія Касьян. Вітаємо вас. Доброго дня. Отож, пані Вікторію, розкажіть, як часто і взагалі чи порушують правила дорожнього руху пішоходи? Так, пішоходи, буває, порушують правила дорожнього руху, як і інші учасники. Є відповідальність за порушення пішоходами правил дорожнього руху. Вона передбачена у статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А саме, наприклад, як наведено у частині першої цієї статті, це непокора пішоходами сигналів регулювання дорожнього руху, також перехід ними дороги у невстановлених місцях, а також перед транспортними засобами, що наближаються, та інші порушення правил дорожнього руху, за що передбачено відповідальність у вигляді попередження або накладення штрафу у розмірі до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це 51 гривня. А взагалі, які найрозповсюдженіші причини дорожньо-транспортних пригод? Найрозповсюдженішими причинами скоєння ДТП є порушення правил маневрування водіями, невиконання, недотримання безпечної дистанції, також порушення встановлених норм швидкості руху. Також нерідко скоюються ДТП, які мають негативні наслідки або навіть із летальними випадками за участю водіїв, які керують транспортним засобом, які знаходяться у стані сп'яніння. Та взагалі нехтування правилами дорожнього руху з боку будь-кого з учасників дорожнього руху призводять до негативних наслідків. Що потрібно зробити, аби максимально уникнути травматизму? Взагалі, користуватися пасивними засобами безпеки, бути пристебнутими пасками безпеки необхідно і водіям, і всім пасажирам в автомобілі, не саджати на переднє сидіння автомобіля дітей, які не досягли 12-річного віку, а також зріст яких менше, ніж 1,45 см. Таких дітей перевозити необхідно з використанням спеціальних засобів. Це, наприклад, можуть бути дитячі автокрісла, бустери або накладки на паски безпеки. Та взагалі кожен водій перед тим, як
виїхати в дорогу, повинен перевірити технічно справний стан свого автомобіля, перевірити правильність кріплення вантажу, якщо такий є, та завжди слідкувати за змінами погодних умов. Ось у зимову пору доби, у зимовий період часу, необхідно використовувати зимові шини. А як вберегтися пішоходу на дорозі? Про що варто пам'ятати нам кожного дня? Ми наполегливо рекомендуємо пішоходам під час перетину проїзної частини не користуватися гаджетами, не користуватися навушниками, також прибрати всі предмети, які порушують оглядовість. Наприклад, парасольки, шарфи, капюшони. Тобто, щоб пішохід міг гарно бачити ліворуч транспортні засоби, які наближаються, та праворуч. Також слід пам'ятати про сліпі зони в автомобілі, особливо, якщо це великогабаритний транспорт. А також бути помітним у темну пору доби. Згідно правил дорожнього руху пункту 4.4, пішохід повинен, який рухається у темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості, користуватися світлоповертаючими елементами. Це, наприклад, такі як наліпки, флікери, жилети, або бути одягненим в одязі, який має на собі світлоповертальні елементи. І тоді, коли пішохід одягнений саме в такі речі, то його видно на більш значній відстані водія. Щодо профілактичної роботи, чи проводити її? Якщо так, то серед якої групи населення? У нас дуже різноманітна профілактична робота, адже це один із пріоритетних напрямків роботи патрульної поліції. Ми починаємо профілактичні заходи ще з дітьми дошкільного віку. Це заняття, звичайно, в більш ігровій формі. Також існує проєкт «Школа і поліція». Він є у загальному доступі. Є методичка з переліком тем, які ми доносимо до шкільного середовища. Це профілактичні лекції, квести стосовно правил дорожнього руху. Також з участю дітей ми майстрували світловідбиваючі флікери, щоб діти, так скажімо, засвітилися на дорозі. З більш дорослою категорією населення також у нас є багато акцій, наприклад, такі як «Відповідальний пішохід». Метою цієї акції є наголосити на обов'язку виконання правил дорожнього руху. Також ми роздавали інформаційні листовки, які називаються «Пішоходу забороняється». Тобто в цих листовках зібрані основні правила для пішоходів. Також ще була акція, де є більш жвавий рух пішоходів. Ми наносили лозунги, надписи з допомогою трафаретів. Це були такі надписи типу «Візьми дитину за руку», «Подивись ліворуч», «Подивись праворуч», «Прибери телефон» та «Прибери навушники». Ця акція дуже привертала увагу населення, а саме до проблем невиконання правил дорожнього руху. Звичайно, профілактичні ці акції у нас не тільки з пішоходами, а з усіма учасниками дорожнього руху. Так і з велосипедистами ми проводили інформаційно-просвітницьку діяльність, роздавали брошури, у яких також зібрані головні правила для велосипедистів. Ще в нас була акція «Відповідальний пішохід», «Відповідальний водій», у якій ми також наголошували водіям на обов'язку дотримання правил дорожнього руху. Коли ми зупиняли водія, якщо він був пристебнутий паском безпеки, ми вручали наліпку, на якій був надпис «За кермом крутий водій». Чимало акцій, у нас залишається 1,5 хвилини. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що треба зробити, аби зменшити кількість ДТП у Запоріжжі? В першу чергу це залежить від правосвідомості кожного громадянина. Потрібно неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, навіть, як то кажуть, коли ніхто не бачить, або коли ти дуже кудись поспішаєш. Тому що, як
Існує вислів «дорога помилок не пробачає». Також існує позитивна практика автофіксації правопорушень міста Києва та Львова. Тож, бажано, щоб була більша кількість камер по місту, які фіксують правопорушення на дорозі. І саме, як кажуть, листи щастя приходять на власника транспортного засобу. Тому кожен водій перед тим, як комусь доручити свій транспортний засіб, усвідомлює всю відповідальність і те, що усі штрафи будуть приходити на його ім'я, і він повинен бути їх оплачувати. Ну що ж, друзі, будьте свідомими і пам'ятайте про швидкість, адже від цього залежить не тільки ваше життя. Отож, про те, як вберегтися від дорожньо-транспортних пригод, ми говорили з інспектором відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області, старшим лейтенантом поліції Вікторією Касьян. Дуже вам дякуємо. На цьому будемо завершувати програму «Між нами». В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».